Коли йдеться про паради напівоголених дівчат. Нас інформують про проведення того чи іншого заходу. Коли йдеться про перешкодження незаконним забудовам чи руйнуванню спадщини Львова. Це не є наш основний вид діяльності. Коли йдеться про припинення сміттєвих махінацій. Наші перевізники заключають угоди з контрагентами, які возять на полігони. Коли йдеться про міську господарку, у них зв'язані руки. А коли про незалежні медіа, вони починають тиск. Увага, рейдерство! Хто та чому намагається закрити рота телеканалу НТА? Дочекайтеся. І ми розпочинаємо цей проект «Говорить Великий Львів». Доброго вечора всім, і це найбільший майданчик заходу України. Вже цього четверга о 19:15 Львів мовчати не буде.